Любі друзі, у нашій студії парапсихолог, космоенергет, майстер-вчитель рейки, оператор біолокації, ваш улюблений, довгоочікуваний Віктан. Віктан, добрий вечір. Добрий вечір. Раді бачити. Ми зараз у реальному часі, всі повтори вже пройшли, ми дійсно у живому прямому ефірі. Отже, ви можете починати телефонувати. 760-11-99 – телефон нашого прямого зв'язку. Ми з великим задоволенням будемо чекати на ваші дзвоники. Віктан, ну як завжди, ти робиш справжню вибухівку і твої чудові семінари на різні теми. Просто справжня подія у нашому місті. Зараз ми сьогодні ми будемо розмовляти про семінари, які присвячуються виповненню будь-якого бажання. Але також я знаю, що ти запрошуєш на першу сходинку ініціацію каналу енергії Рейки. Давай більш докладніше про це. Безусловно. Зробив некоторі змінення по многочисленним просьбам. Почему? Потому что в школе обучения рейки так или иначе мы разбираемся со многими жизненными законами, почему это делать можно, почему это делать нельзя. И так или иначе я провожу семинар. Так вот, теперь перед обучением будет двухчасовой семинар. Тема этого обучения, тема этого семинара назначена на 14 число этого месяца, как обычно, это суббота, это 12 часов дня по адресу моему офиса. Два часа семинара на тему исполнения заветных желаний и как правильно сформулировать свое желание, как сделать в жизни четкий посыл для осуществления нужного желания. И потом будет школа обучения рейки на первую ступень. Кстати, уже запись ведется, и ну я не скажу, что так уж и много или мало мест, но есть еще несколько мест. Треба поквапитися. Любі друзі, телефон 098-205-7302, 098-205-7302. Ось за цим телефоном, будь ласка, можете набути будь-яку інформацію режимного характеру. Та сайт www.viktan.info, на який, якщо ви зайдете, ви отримаєте велику кількість чудової інформації. Отже, маю таке запитання, майже риторичне. Скажи, будь ласка, чи дійсно на семінарі по виповненню бажання можна ось взяти так і спрограмувати, прям запрограмувати ту подію чи те явище, чи можливо щось таке в будь-що, що людина так бажає? Безусловно. Но первое, это надо найти ошибки. Ошибки, почему некоторые не сбываются. Сначала убираем ошибки, раскрываем все ошибки, а потом учимся правильно формулировать. Що означає помилки? Тобто, як людина намагається, вона не дуже правильно думає, так? Чи що в твоєму сенсі означає помилка? Це перше. Ведь ні для кого не секрет, що у многих желання сусідські, чужі, але не свої. Або не з зони свого душевного комфорту. А порой вообще люди заказывают не то, что вообще желают. К примеру, они желают себе красивую жизнь, допустим, частный дом, либо квартиру, либо поездку, а заказывают себе работу. Но жизнь будет давать работу. Но не поездку, допустим, в тот же самый Египет. Тобто, якщо людина у будь-якої не виповнюється те, чого вона так прагне, то означає, що вона не того прагне насправді, і треба ще навчитися правильно програмувати та бажати. Отже, любі друзі, для вас телефон 098-205-7302. І взагалі, ви можете звертатися до Віктана з будь-яким питанням. І якщо ви зненацька визначаєте, що в вашому житті щось не так рухається, не так все йде, як ви хочете, треба перш за все визначитися з причиною. Я знаю, що ти дуже гарно і дуже, ну скажімо так, глибинно виходиш на будь-яку причину того чи іншого, ну не явища, а того, що відбувається з людиною. Наприклад, причину того, чому вона не вдала, чому хворіє, чому немає там щастя в особистому житті, у бізнесі. Яким чином, скажи, будь ласка? Без виявлення причини не може бути лічення. А почему? Потому что это все-таки следствие. Надо определить причину, убрать причину. Поверьте мне, следствие, как правило, само проходит. Чудово, у нашей студии есть звонок. Скажите, будь ласка, добрый вечер, мы слушаем вас. Алло. Алло, добрый вечер. Добрый. Я бы хотела выразить огромную благодарность Виктану за то, что он
наладил мою личную жизнь, отношения с мужчинами. Я стала более увереннее и лучше себя чувствовать. Спасибо огромное, Віктан. Я обязательно к вам приду на тренинг. Дякуємо. Спасибо. Вам. Велика вдячність. Я так просто вдячна тим людям, які діляться своїми результатами. Велика вам вдячність за те, що ви все ж таки зателефонували і виразили всі свою вдячність, свою чергу Віктанові. Адже дійсно я знаю, що скільком жінкам він допоміг влаштувати особисте життя, ось ті, які шукають по місту, хто б їм допоміг зустріти другу половинку. Любі жінки, я вам зараз відкрию велику таємницю. Саме цей чудовий чоловік спроможний відкрити вам і канал кохання, і прибрати всі перепони з вашого шляху саме задля того, щоб ви знайшли того єдиного, якого ви так прагнете зустріти. Телефон Віктана 098-205-7302, 098-205-7302, www.viktan.info, ось на цей сайт заходьте, будь ласка, та набувайте інформацію, ви багато чого цікавого там побачите. Люди, які набули результати, чому так важливо ще й набути ініціацію канал енергії Рейки? Що це дає? Це абсолютно новий виток в житті. Це абсолютно нова енергетика. Це, кстати, самоуверенность. Це другое мировоззрение. Можна, естественно, всю жизнь бігати в аптеку, бігати по врачам і пытаться, щоб хтось себе помог. Кто-то тебе помог. А можно просто обучиться этому и делать все это самому. Все самому, самому боль снимать, самому биополе открывать, правильно дышать. Это все входит в обучение первой ступени Рейки. Ця додаткова енергетика, яка прийшла до людства саме як допомога, велика допомога, ну скажімо так, у здоров'ї, у житті взагалі, вона дається кожної людини, незалежно від віросповідання? Рейки і релігія не мають нічого спільного. Хотя многие как-то там пересекают это, я еще раз утверждаю, тому, чему учу я, мы не пересекаемся. Рейки і релігія не имеет релігії. Вот так би я сказав. Чи всі люди спроможні сприйняти і набути цієї енергетики? І як людина починає вже відслідковувати, відчувати цю енергію? Прямо на первой ступені Рейки, буває прямо на ініціаціях, відбуваються невероятні змінення. Як правило, це всі дзвонять потім ученики. Кстати, після обучення будь-який ученик, якщо щось недопонял, забыл, або сумнівається, може прозвонити і уточнити, або прийти. За дополнительные занятия денег не взимаю, скажем я так. Я знаю, що ті, хто запишеться на першу сходинку, вони також набудуть можливості попасти на семінар виповнення бажань, це так? Да. Люди, які запишуться на обучение, семінар входит в стоимость обучения. То есть цена не менялась, просто ще буде дополнительный семінар. Так вот, можна выйти на абсолютно новый уровень энергетики, когда действительно чувствуешь, какая-то сила тебе все время помогает. У всему. Везде, во всем. То есть это уверенность в себе, в своих способностях, в своем здоровье. І в завтрашньому дні. Не побоюсь цього слова, але це дійсно так. Це чудово, але велика кількість людей навіть не знають, що це таке, з чим його їдять, як то кажуть. Вибачайте, що я так промовляю. І давайте ще раз можемо сказати, що це. Це все ж таки енергія, яка дана людству, яким чином вона починає, ну скажімо так, діяти з людиною разом. Это універсальна енергія. Іменно універсальна енергія, яка дійсно допомагає чоловіку везде во всьому. Это єднання між душою і фізикою тіла. Это гармонія. Гармонія між фізикою, умом. Ну це загальні фрази, Віктан. Да. Я дуже хочу, щоб людина пересічна, яка зараз сидить на дивані, зрозуміла, що ж таке перша сходинка ініціації каналу енергії Рейки. Бо для них це можливо навіть таке щось незрозуміле, як розумієш? Это метод самоисцеления. Так. Путем наложения собственных рук. Снятие боли, путь оздоровления, путь снятия стрессовых ситуаций, что очень актуально в наше время.
очистка от энергетических воздействий. Третья инициация ведет к тому, что человек становится гораздо более защищенный от сглазов, порч, ментальных наговоров и т.д. и т.п., как говорится, всех негативных. Отже, давай я сформую, ось загалом ти зараз промовляєш результати, це дуже добре. А треба ще сформувати, що це є. Я розумію, що я, можливо, по-іншому трохи, так? Якщо я буду помилятися, ти мене поправиш. Я вважаю, що ця енергетика – це зовсім інша сходинка розвитку, духовного розвитку кожної людини. Бо людина починає усвідомлювати себе як енергоінформаційну істоту, яка спроможна не тільки якось існувати у фізичному світі, а яка спроможна працювати за допомогою думки, за допомогою енергетики. Вона починає відчувати у собі цю енергетику, керувати її, так? І набувати просто чудових результатів. Ось саме для цього, любі друзі, це божественна енергія, без сумніву. І ви зможете набрати просто Мікао Суї у своєму такому поисковику в інтернеті і зрозуміти, що таке енергія Рейкі, навіщо вона надана людству. І дійсно перша сходинка школи енергії Рейкі, ініціацію першої сходинки у канал енергії Рейкі має отримати кожна людина, от сучасна людина, яка хоче і пройти цей перехід, і бути щасливою, і вдалою, і це дуже важливо, яка вже просто хоче перейти на іншу сходинку свого існування. Телефони 098-205-7302, 098-205-7302, за цим телефоном не кваптеся, будь ласка, точніше покваптеся, не зволікайте, записуйтеся, бо кількість місць обмежена, адже за продовж цієї школи ви отримаєте зразу три ініціації. І нашої студії є дзвоник, кажіть, будь ласка, добрий вечір. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Я хотела бы задать вопрос Виктану. А вот я как бы, ну, знаю, что вот аборты, которые делали родители, бабушки, влияют на судьбу детей. Вот моя судьба как-то вот не складывается. Я знаю, что у родителей, у бабушек, дедушек было много абортов. Может ли Виктан помочь это выровнять, вот такое нарушение? Дякую, дуже гарне запитання. Вопрос действительно великолепен. Безусловно, есть методики, но работать надо будет, как говорится, не с бабушками и дедушками. Они уже все свое, что могли сделать, сделали. А надо будет не почистить, а поработать с вашим, как говорится, сосудом кармы. Безусловно, методики есть. Есть методики на аудиодисках, есть методики другого характера, есть и аффирмации. То есть каждому человеку будем подбирать сугубо индивидуально. Ви промовляєте у контексті все ж таки навчання, і це дуже добре. Тобто ви можете і навчитися навіть самі, і діагностувати, і працювати. Також ви можете записатися на індивідуальну консультацію до Віктана за телефоном 098-205-7302. 098-205-7302. Ось саме на індивідуальній консультації Віктан вас продіагностує, і ви разом вже будете знати, що треба робити, але що, хай там як, а навчитися треба. І ось, і коли можна дати рибку, а коли ж і удочку, так? Я люблю всім дарити удочку. Именно давать удочку. Почему? Потому что за рыбкой, конечно, можно ходить до поры до времени. А потом смотришь, и базар закрыт, или рыбы нет. А в принципе, ее лучше самому научиться ловить и самому себе помогать. Можно, конечно, ходить и ко мне, это безусловно. Есть категория людей, которые постоянно приходят, консультируются. Если ходят, значит, работает, как говорится. Я им тоже, безусловно, рад. Но есть категория людей, которые желают больше научиться, они обучились, потом приходят, только корректируются уже в своих достижениях, и достижения, я бы сказал, иногда ошеломляющие. Иногда даже не ожидал, что так может произойти, то есть настолько позитивный толчок был.
Так, це залежить від самої людини. Це дуже важливо, любі друзі. У вас ще є трохи часу зателефонувати до нас 760-11-99 і телефон Віктана 098-205-7302, 098-205-7302 за цим телефоном. Ви можете набути додатково будь-яку інформацію. Більш того, не забувайте, що ініціація у першу сходинку каналу енергії Рейки ще відбувається запис. Будь ласка, записуйтеся заздалегідь і заходьте, будь ласка, на сайт www.viktan.info. На цьому сайті ви зможете отримати велику кількість інформації і багато чого цікавого побачити. З якими ще запитаннями і проблемами можна звертатися до вас на індивідуальну консультацію також? На індивідуальну консультацію можна практично з любими питаннями, даже сугубо интимными, скажем так. Почему? Потому что это все-таки об этом, этому надо обучать, об этом надо говорить. Поверьте мне, это не, я так и скажу, как хочу, не хихоньки-хахоньки, а это все-таки искусство, и этим надо уметь тоже заниматься. По поводу сайта, я буквально одно слово хочу сказать. На моем сайте работает форум, поэтому можно на форуме обсудить абсолютно любой вопрос, задать вопрос, и я буду на него отвечать. Кстати, недавно задала девочка, я подозреваю, наверное, журналист, потому что такие вопросы, наверное, только журналист мог задать. Именно я был немножко ошеломлен именно сексуального характера четко пронумерованных 10 вопросов. Тільки про секс, так відразу журналісти, так? Ну, там такая формулировка вопроса, что ну, не каждый может так именно задать правильно. То есть там в каждом вопросе старались меня поставить как-то под какой-то конкретный ответ. Ну, тоді треба вже оголосити це запитання, щоб було зрозуміло, про що мова. Именно сексуального характера, абсолютно. Как влияет секс на нашу жизнь? Почему считается, что человек, занимающийся этим, более успешным? Энергетика денег, сочетание энергетики денег с энергетикой секса. Я зрозуміла, за мало часу, Віктан, давай обстряємося. Безумовно, сексуальна енергія рухає світом. Це дійсно так. Безусловно. І сексуальна енергія, вона найсильніша. Якщо людина її націлює, наприклад, на інші справи, а це також можна перекидати її на набуття чогось іншого, то ось скажемо так, що всі наші великі політики і великі люди, вони добивалися, досягали всього завдяки саме цієї сексуальної енергетики. Безусловно. І від неї залежить і кількість грошей. Вони взаємозв'язані. І це напряму залежить. Це дійсно так. Але люди цього не можуть зрозуміти через те, що вони взагалі не розуміють, як працює енергетика в нашому тілі. Не просто в тілі, а як ми взаємодіємо з енергією. Тому всіх запрошуємо на першу сходинку ініціації у канал енергії Рейки. Ви вже запитували мене, велика кількість людей, до якого майстра краще звертатися. Ось ми зараз з Віктаном багато разів вже вам пропонуємо і вже навіть розповіли, чим відрізняються майстри і якою має бути справжня ініціація у канал енергії Рейки. Обов'язково телефонуйте, бо перед вами справжній майстер, вчитель енергії Рейки. Отже, телефон 098-205-7302, 098-205-7302, www.viktan.info, це сайт. Заходьте, будь ласка, і одна хвилинка зробити висновок. Для тех, кто действительно хочет не только научиться самоисцеляться, не только тех, кто хотят помогать себе, а тех, кто хотят новых достижений в собственной жизни, жду вас 14 июля в 12 часов дня. Сначала на двухчасовой семинар, а потом на обучение Рейки. Можно прийти как на семинар, можно записаться на все обучение Рейки. Дякую тобі. Всього доброго. Дякую. Будьте Ми здорові. Дуже раді бачити тебе у цій студії. І так раді будемо також у наступний четвер сказати і оголосити, що у нашій студії вчитель, майстер енергії Рейки, парапсихолог, космоенергет, майстер-вчитель Рейки, оператор біолокації Віктан був сьогодні з вами. А також я була сьогодні з вами. І сакраментальна фраза «До побачення, до завтра».